Скоро-скоро-скоро я найму працівника. 10-й рівень я можу найняти собі працівника. Валера, йди додому. Я тобі доплачувати за це не буду. Так. Дивимось, чого в нас немає. Поповнюємо, а потім... А потім що робимо? Треба купувати щось, мабуть, нове. Хлібчик. Хлібчик сюди. Так. Давай купляти відразу щось нове. Так, давай щось з нормальною ціною. Добре. Цього вистачить. Поки що цього вистачить. Це що? Це борошно. Це борошно. Його сюди поставимо. Це що? Це якесь масло. Оливкове. А я можу це забрати туди? Ні? Так, я можу. Диви, як гарно буде, так? Це в нас що? Спагетті. То паста, то спагетті. Нормально. Так, це в нас що? Я не пам'ятаю, що це. Але щось цікаве. То рис. То в нас є рис. І це що таке? Кава? Добре. Нехай тут стоїть. Холодильник можу? Ні. Ну, нормально, нормально, нормально. Так, тепер давай поставимо ціну. 2,16. І треба ж перевірити все. Так, добре. Хлібець. Добре. Це в нас добре. Це в нас 6 баксів 77. Це в нас добре. Це в нас добре. Це ми поки що не знаємо, що це, але добре. Це в нас рис чи щось типу того. Що тут у нас по ціні? Тут все нормально. Тут все нормально. Тут 5,87. Нормально. Нормально. Так, молоко. Трохи дешевше стало. 29. Яйця. Є, але чомусь їх не беруть. І вода трохи здешевшала. Добре. Ми готові до нових клієнтів. Але мені здається, треба нам ще один такий. Ще один такий нам треба. Ну, поки 8-й рівень, то точно нам треба ще один. Диви, в нас ще. Це ми не взяли. І що ми не взяли? Так, то сіль. Зрозуміли. Так, що вам, молочко? Добре. Але якось молоко вранці дуже дешеве. Вам не здається? Іди звідси. Взяла тільки молоко. Каву взяла б ще. Так, мені треба... Що тут? 200 баксів. Це що? Невеликий стелаж... світильник-то? Ні, в нас поки що зі світлом все нормально, так? Давайте ваші гроші, йдіть звідси. Нормально так вранці скупляєшся. 92. Два хліба. Ну, це все... Ранні пташки.
їм взагалі-то воно не треба. А вони ото йдуть сюди і скупляються вранці. Але в нас ще немає ліцензії на алкоголь і немає ліцензії на цигарки. Але мені треба... О, ми вже 9-й рівень. Скоро. Я найму працівника. Ти розумієш, що це буде? Ти розумієш? Так. Коли я найму працівника, то життя стане краще. Набагато краще. Мені не треба бути... Мені треба буде лише платити йому і все. Так? Лише платити і все. Так. Давай, бери. Що там за... О! О, тітенька нормально. Для діточок, мабуть, накупила це все. Що? Кава за... Ой. Зараз це закінчиться. Купляємо. Так, я йду. Йду. Зачекай, на. Давай, 13 баксів і 90. Диви, як поперло. Уф. Так би у житті. У реальному. Стільки клієнтів. Так, зараз. Так, що ти хочеш? Давай, 36, 27. А я вже рахунок десь загубив. А напиши в коментарях, який самий великий був чек. Бо я не пам'ятаю. Я забувся. 36 чи 37? Скільки? Ой, зараз макарошків. О, 40. Ось найбільший чек. Там топові макарошки. Ось найбільший чек. Ану, переплюнеш? Не переплюнула. 74. Наше тобі стільки? Так, 78. 75. Так, це нам треба. Це нам треба. Так, я знаю, що там нема чогось. Іди вже. Ну, останнє забрав. Так, 73. Треба швидко. Зачекайте. Отаке. Давай. Ще решту давати. Ти молодець, що без решти взяв. Прийшов до мене. Так, є. Ну давай, я вже чекаю на тебе. Так, 27.02. Наступний. О, ото я розумію, нормально люди поперли так. Нормально. Що ти не знайшов? Кофе. Кофе не було. Так, ну вибач, я забувся про неї. Де вона? Але вона коштує трохи. Так, скільки? 5.26. Наступний. Так, що тут? 14.32. Ні, 32. Так. Зараз будуть казати, що темрява. 3. Да беру я твоє кофе. Замахав вже. Кофе для нього немає. Ти бачиш, вони клієнти тут бігають. Багато. Ти зі своїм кохом.
Тобто я заради тебе то стою, заради тих... Ого, розібрали. Розібрали щось там. Де воно? Да зачекайте. Все, все, все. Біжу. 2,50. Яких 50? 95. Я вже під кінець дня нічого не бачу. Так, давай 43, але максимальний був поки що 47. Так, наступний. Іди геть. Що ти? Сахар. Цукр йому треба. 0,5. Я вже замовив. Замовив, ось він. Що? Яка ціна? Що я там без ціни... Ай, арахіс! Я без ціни арахіс продаю. Ото я даю. Це що там? Так. Ого. 5,40. Ні. 5,39. Вибачайте, покликали у зал. Там просто нікого не було. Ну також. І бути. Продав же йому. Ух. 3. 1, 2, 3. 1, 2. То останній. То був останній. Але я втомився. Я дуже втомився. Вже 9 година. В мене 500 є баксів. Але то мало. То дуже мало. Мені здається, якщо враховувати, що зараз 9 рівень і вже наполовину, то наступно через день я зможу замовити. О, дивись. Все вигребли. Вони дикі, просто дикі люди. Наступного дня, мені здається, так, товарний знайдень 4, титин. О, я не заплатив. Я не заплатив. Ні за банк, ні за оренду. Я все забув. Я все забув зробити. Так, добре, давайте це все заплатимо. Відразу за 2 дні. Що в нас нема? Давай почнемо масло. Масло. Нема. Вода. Нема. Сиру. Нема. Молока. Нема. Давай поки це. Це що? Це молоко. Наша кропка поставила туди, я не знаю. Це в нас сир. Да йди звідси. Нашу її сюди ставлю. Так, водичка. Тепер я розумію тих тіток, які... Так, яйця. Тут нічого немає. Тут немає. Ух. Я тут трохи забігався. Один мінус. Вони відпочивають? А я ні. Так, оливкове масло. Оливкове. Що ще треба? Це ми мене брали. Так. Нехай буде. Нехай буде. Так, нехай стоїть тут. Ух. Оливкове поставимо. Добре. А далі, мені здається, по ходу. Каву ще треба. Треба купити кави трохи. Тому що вони задовбали з тією кавою. Кажуть, треба кави. Тримайте свою каву і не задовбуйте мене. Так, то винесемо. Що у нас ще? З цим вони також кричать мені. Дай нам!
Дай нам ще. То цукрова пудра. Так, є. Що ще в нас? О, от такої немає штуки. Де вона? Борошно таке. Зараз будуть кричати, де наше борошно, де наше борошно. Ось ваше борошно, дивись. Диви, останню пачку забрав. Так, давай. Наступний. О, це нормально, я розумію. А, я по цінам не подивився. Я по цінам не подивився. А. Там ніби щось стало дорожче трохи. А, водичка. 204. Добре. Яйця скінчились. Зараз знову будуть кричати, де мої яйця? Тебе ж у штанях. Так, ходімо. Поки він кричить, де мої яйця, ми купимо яйця. Купимо яйця і покладемо їх до полички. Так. Ну ви купуєте. Давайте 36. 36. Чого не було? Я ж поклав. Треба було дивитись. Я ж казав, що зараз почнеться. Коли я вже того працівника візьму на роботу. Я вже не можу. Я вже втомився. А це всього скільки? Це всього трохи часу пройшло. Так. 4. Так. Давай. 8.63. Мені здається, от перші моменти, коли ти сам працюєш, то дуже важко. Тому що потім, коли буду стояти працівник, зараз буду кричати, чогось не вистачає. Знову їм чогось не вистачає. А знаєш чого? Їм не вистачає злаків. Злаків їм не вистачає. Зараз буду кричати, я не знайшов їх. Ти дивись по сторонам і все знайдеш. Давай, так, 9 баксів. Ой, куди? Як? Ну, видалити. Ну, А, ось. Вибачте, вибачте, я вже сплю. Я вже засинаю за цією касою. Що ти вже не знайшла? Кажи, давай. Дайте мені книгу. Так, для подяк. Так, для подяк. Чого там нема? Угу. Нема. Муки нема. Так, муки нема. Є дорога мука. Дешевої нема. Бери дорогу. Нащо тобі та дешева мука? Бери дорогу муку. Яка мука? Борошно. Бачу, в мене вже все. Це дах їде потроху. Я вже починаю забувати, що я хочу. Так. Йди звідси. Так, чого там не вистачає? 65 центів. Да скільки у вас тут? Ні, це добре. Це дуже добре, що їх так багато. Але я втомився. Дайте мені відпочити, будь ласка. Будь ласочка. Скільки у вас тут?
Іди вже, іди вже. Я вже, я не бачу, я не бачу. Я вже не радий, що я той магазин відкрив. На що я його відкрив? Так, 47. Іди вже. Так, чого не вистачає? Водичка. Водичка. Побігли далі. Ті пляшки, молоко є. Пляшечка є. Що тут знизу було? Тут було масло. Зверху було щось червоне. Що то червоне? Паста. Паста ля паста. Так, добре. Добре, я вже тут. Що ти не знайшла? Кажи. Так, 3 бакси. 3. 35. Наступний. Ні, все знайшла, це добре. Ти що? Мені 10-й рівень. 10-й рівень. 10-й рівень. Я можу найняти собі працівника. Ти-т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 и. У мене зараз буде працівник. У мене зараз буде... Що вони вже знову з'їли? Чогось не вистачає. Чогось там не вистачає. Один, два. Ось так. Ого, скільки вас тут. Яка вже черга. Тільки не кажіть, що після цього мені ще треба буде другу касу робити і відкривати її, коли не буде мій працівник встигати за вами. Так, 9 баксів, 55 центів. Зараз буду казати, що чогось не вистачає. Ну, не кажіть, будь ласка. Я не знав, я не знав. Я не дивився. Так, 6,1. Це всі. Де мій робітник? Де мій робітник? Рахунки. Найм. Все. Фух. 80 баксів. Ух. Ніби то все. От і стій, Валера. Валера, ти стоїш за касою. Валера стоїть за касою. Це добре. Ти додому йди вже. Уже пізно. На що ти приперся вночі? Валера, йди додому. Я тобі доплачувати за це не буду. Що це в нас? Це молоко. Валера, ти чуєш? Не, йди додому. Так, ну добре, наступний день. Наступний день і в нас Валера тепер є. Це круто. Але це ти побачиш вже потім.